Близько 6 років Олександра опікується дитячою обласною лікарнею. Медикаменти, нові меблі, ремонт медичного обладнання. Волонтерка не втрачає можливостей допомогти малим пацієнтам будь-чим. Навіть у власний ювілей 35 років замість подарунків собі обрала благодійність. 1 травня за 18 днів до свого дня народження Олександра залишила в соцмережах прохання до близьких та друзів. Замість квітів і подарунків переводити гроші їй на банківську картку, пояснює. Я сама как бы сирота, и после рождения дочки мне захотелось помогать как бы деткам. Ну, побудил мой ребенок, когда родился. Начинала с детских домов, вот, потом дома престарелых, как бы бедным семьям, и, ну, и также сама больнице помогаю. Відмовлятися від презентів на користь дітей Олександрі не вперше. Завдяки її минулорічній акції лікарня встановила шлагбаум. Цього разу зібрати вдалося майже 40 тисяч гривень. Ми закупили на ці гроші те, що потрібно в реанімації. Тобто це були маніпуляційні столики і прикроватні тумбочки, які вже за 25 років, вже вони непригодні. Хотілося чимось допомогти саме лікарні. Хотілося б призвати так само всіх бізнесменів, всіх крупних компаній, щоб вони допомогли трохи дитячій обласної іменно реанімації. Між іншим, тумбочки робили на замовлення. Вони мають особливу конструкцію, яка, на думку лікарів, дуже полегшить роботу персоналу. Сестрам старі тумбочки, або тумбочки, назви їх там, старого образця, часто приходилось на руках переносити, а дівчатки у нас небольші. Да? І цікаву ідею ми придумали, що тумбочки будуть два колесика і дві ножки. Тобто, якщо ми немножко її наклоняємо, приблизно 45 градусів, дівчатки тоді необхідності її тащити, вона просто її на колесиках відвозить. І коли ставиться в ісходне положення, і за двох ножок вона фіксується і нікуди не дінеться. Тобто, не чотири колесика, а іменно два. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.